нашій студії продовжимо спілкування із нашим наступним гостем. Це народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» Геннадій Ткачук. Пане Геннадію, доброго ранку. Вітаю вас і всіх українців. Отже, розпочався останній пленарний тиждень роботи парламенту у цьому році. І традиційний резонанс наприкінці року, гарячі питання – це продовження дії мораторію на продаж землі. Яка ваша позиція з цього питання? Перш за все, хочу наголосити, що за 27 років всі ті політичні сили, які знаходяться вже більше в парламенті, більше 20 років, не зробили жодних придумок для того, щоб дійсно земля стала, мала вільний обіг, і люди, які мають паї, вони мали право вільно розпоряджатися ними на свою власну, на свій власний розум. Хочу наголосити на тому, що більше 2 мільйонів людей, які фізично померли і не змогли розпоряджатися своїми паями. Тобто я абсолютно впевнений в тому, що в цьому парламенті напередодні президентських виборів і напередодні парламентських виборів, які будуть потім, не має політичної волі для того, щоб зробити ринок землі, так як це принаймні є сьогодні у Франції, у Польщі, у Німеччині, у Румунії, у Словакії і у багатьох провідних країнах світу, де ми знаємо дуже потужно розвинуте сільське господарство. Тому констатую, тому що популісти будуть змагатися на тому, чому не допустити вільний обіг землі, будуть жахати людей і голосів для того, щоб, скоріш за все, проголосують за те, щоб ще на рік продовжити мораторій. Наголошую на тому, що це буде 28 років, коли дуже багато політичних діячів кожен раз лякають людей і нічого конкретного не роблять. Не створюють банки земельні, як колись хтось обіцяв, не створюють інші умови, там обмеження, що людина має право робити і як вона має своєю власністю, яке вона має право на свою власність. Тобто фактично ця система законсервована 27 років. Пане Геннадію, натомість у порядку денному більше десятка ініціатив стосовно продовження мораторію. Невже існує стільки варіантів, яким чином його продовжувати чи не продовжувати? Ні, варіанти продовжувати зрозуміло як. Це буде продовжено на рік, і, скоріш за все, я думаю, Верховна Рада проголосує, бо я вже наголосив, що політичної волі напередодні президентських виборів немає. Стосовно того, що які є варіанти ринку землі взагалі, то їх дуже багато. Кожна політична сила, окремі депутати мають думку, а безумовно зал вже в наступний парламент наступного скликання буде, я вірю в те, буде розглядати ці законопроекти, оскільки я чітко усвідомлюю, що люди мають вільне право розпоряджатися своїм майном. І ні держава, ані хтось з політиків не має ніякого права вказувати людям, що їм робити з власними паями і як ними розпоряджатися. Скажіть, чи є у вас відповідь на питання, чому за 27 років ніхто не робив конкретних змін у цій сфері? Ну, це дуже таке гостре питання, і тому розумієте, багатьом це дуже вигідно, тому що ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день є обіг землі, і він фактично тіньовий весь. Всі, я думаю, кожен громадянин, який працює на селі, він бачить ті агрохолдинги від великих до малих, де в яких є від десятка тисяч гектарів до сотні тисяч гектарів в обігу землі. І фактично люди отримують за це там певну якусь відшкодування, там мале відшкодування, але вони не можуть вільно розпоряджатись. Більше того, фактично через нотаріат, через певні сірі схеми і за великі гроші селяни не мають права скористатися цим правом. Чому? Тому що підписані контракти договору оренди на 25, на 49 років. Фактично, ви розумієте, це пожиттєво. І таким чином, а люди в селі, вони загнані в таку кабалу, і іншого шляху в них немає права. І сьогодні до мене звертається, наприклад, в Вінницькому районі дуже багато громадян з скаргами про те, що вони не можуть розторгнути договір з тим, хто їм не видає за паї певну там кількість зерна або грошових коштів. І фактично вони судяться за те, щоб власний пай
отримати назад. Ну, тобто ми говоримо про те, що нечистоплотні фермери, вони агрохолдинги здебільшого великі, тобто за якими стоять дуже серйозні потужні олігархи, які зазвичай живуть вже далеко не в Україні, а живуть за кордоном, а тут вони лише вирощують, виснажують нашу землю, не роблячи сівообігу, і таким чином вони на сьогоднішній день витягують всі ресурси з землі. А коли людина, ну, я наголошую, коли людина буде мати власність свою землю, вона буде безумовно за неї доглядати, вона буде її не виснажувати і дбати про те, щоб ця земля залишилась у спадок і дітям, і її нащадкам. Більше того, я хочу сказати, що таким чином та людина, яка вирішить продати, скажімо, свій пай, тому що, ну, фактично, скажімо, вона переїхала в інше місце життя, була бабуся і дід, в неї вони отримали певну спадщину паїв, від коли розпався Радянський Союз. Діти вже далеко в інших містах, і вони, ну, фізично не можуть працювати на цій землі. Інша справа, що нам дійсно потрібно підтримувати мілких фермерів, нам треба підтримати фермерські господарства, і для того є окремі закони, і однозначно вводити суттєве обмеження на володіння землею. Ну, наприклад, як це робиться у Франції, що людина, яка, ну, наприклад, я кажу, пропрацювала там 9 років на цій землі, довела свою ефективність, вона має право претендувати на купівлю. Наприклад, так, як у Польщі, коли ми говоримо про те, що людина, фізична особа, не може володіти більше 300 гектарами землі. Тобто ми говоримо про те, що обмежити, ну, я думаю, що майбутній парламент, якщо буде вільний обіг землі, так як наголошується у всіх європейських країнах і принаймні в Сполучених Штатах Америки також, то вони, наприклад, заборонити іноземцям або іноземним агрохолдингам, або іншим, яка не має української реєстрації, заборонити купівлю земель. Тобто фактично ми говоримо про те, що люди мають вільно розпоряджатися своїм майном. В той же час ми говоримо про те, що ці люди мають бути виключно українцями. Ті, які мають паспорт громадянина України. Пане Геннадію, населення готове до повноцінного запровадження ринку землі? Чому так багато спекуляцій на цю тему, зокрема маніпуляцій? 27 років політики жахають населення і розповідають про те, що населення не готове, що їх обдурять, що шахраї прийдуть і так далі. І фактично, вводячи людей в оману, і люди, зневірившись, вони не розуміють, як діяти, тому що політики повинні подавати приклад. А ми бачимо, який сьогодні політичний бумонт. Тому фактично на сьогоднішній день треба вести роз'яснювальну роботу. Але наголошую на тому, що за 27 років, а це вже буде ще раз продовжений мораторій на 28, жодного руха з цього не було. І політичні еліти, які існували, вони фактично консервували систему. Я вбачаю в цьому певну змову і вважаю, що це вигідно серйозним потужним агрохолдингом. Пане Геннадію, ви сказали, що можливо наступний парламент. Тобто ваші слова означають, що ви не бачите перспективи певних зрушень в цьому напрямку в наступному році? Ну, я ж наголосив на тому, що буде президентська кампанія, це дуже чутливо, і ми ж бачимо більшість кандидатів в президенти, вони змагаються в популізмі, хто більше наобіцяє, більше того, вони змагаються в тому, хто більше настрашає людей наших, тому, безумовно, їхні фракції голосувати за це не будуть, а політики, розуміючи, що їм, політики і депутати, я маю на увазі, розуміючи про те, що їм треба потрібно йти на округ, а багато дуже у нас все ж таки більше округів, вони сьогодні сільських, да, ми говоримо в Україні. Тому, безумовно, ці політики просто утримуються або не будуть голосувати за вільний обіг землі. Хочу наголосити на тому, що в 98-му році, коли Юлія Володимирівна Тимошенко була прем'єр-міністром і коли вона брала кредит черговий від МВФ, то там в меморандумі записане підвищення ціни на газ вітчизняного видобутку, яке має бути ринковим. А так само там записано про те, що, і хочу, щоб Батьківщина посперечалася зі мною, там записано про те, що має в Україні запрацювати вільний обіг землі. От пройшло вже більше 10 років,
не 20 років, і фактично нічого не зрушилось. Тому ми говоримо про те, що на сьогоднішній день політичної волі немає. Тому сподіваюся на те, що в наступний парламент все ж таки зробить запобіжники і прийме певні відповідальні закони для того, щоб дійсно в Україні запрацював вільний ринок землі, так як це працює у всіх провідних країнах світу і в Європі також. Пане Геннадію, аби це сталося, хто має бути головним ініціатором? Ця ініціатива має йти з парламенту, від уряду, можливо, від президента? Ну, будь-хто може внести, і президент, і парламент, і депутати, і фракції, і депутати персонально, і, безумовно, уряд має внести. І, думаю, скоріш за все, уряд внесе такі законодавчі ініціативи. Ми чули про те, що Володимир Борисович Гройсман неодноразово заявляв, що неможливо допустити серйозних агрохолдингів, які не можуть скупити землю українську, і тому певні запобіжники. Так само це Володимир Гройсман озвучував тезу про те, що, наприклад, не може бути там, 200 гектарів в одних руках на людину. Тобто так само говорилось про те, що треба допомагати і створити земельний банк, якщо людина хоче продати, а не знає кому, тоді держава має право може викупити по ринковій вартості цю землю, а потім далі вже буде державна власність, і вона буде думати, що з нею робити, передавати в оренду чи продавати далі. От. А на сьогоднішній день воно все просто консервується, політики, я наголошую, ніяких кроків не роблять, і в кінці, в грудні кожного року згадують про те, що потрібно ще раз продовжувати мораторій. І таким чином 28 років селяни не мають права вільно розпоряджатися своєю землею. Із-за того, що деякі політики вважають, що вони набагато розумніші, аніж громадяни, які мають свій пай. Чи бачите ви сенс у проведенні референдуму з цього питання? На цьому наголошують деякі політичні сили. Чи це також маніпуляція? Треба розуміти, що референдум – це волевиявлення народу, і треба чітко усвідомлювати. В референдумі будуть приймати участь як і міські жителі, які, скажімо, фактично не мають паїв. Безпосереднього відношення. А так само будуть приймати участь ті люди, які живуть на селі, які мають паї здебільшого. Тому фактично треба вивчати. Але треба чітко ставитись повагу до того, якщо на референдумі буде визначено, що земля не може продаватися там ще певний термін, тоді треба того дотримуватись. Тобто іншого шляху, ніж демократія, ніхто краще не вигадав, і тому треба діяти за волевиною народу. Пане Геннадію, і в цілому, останній пленарний тиждень в цьому році в парламентській роботі, що скажете, чого очікуєте на завершення? Ми маємо сьогодні прийняти дуже ряд важливих питань, які стосуються національної безпеки і оборони, тому що ми бачимо, що Росія вже тепер перейшла до відкритої агресії під своїми прапорами, не лише найманці, які воюють на Сході, переодягнувшися в тих сепаратистів, а й сьогодні фактично російські кораблі під прапорами Російської Федерації нападають на наших військових. Це перше. Тому в нас є дуже серйозний по захисту дітей сьогодні, дуже серйозний, важливий проєкт. Протидія булінгу, так? Абсолютно. Як захистити наших дітей, як зробити певну програму для того, щоб, скажімо, зменшити або запобігати насильству дітей в школах і в учбових закладах. От, це теж проблема. І, безумовно, нам потрібно дуже в цьому році встигнути ще докласти до певних ініціатив охорони здоров'я, тому що дійсно потрібно робити все можливе для того, щоб цю медицинську сферу в Україні ми все ж таки реформували і довели до логічного завершення. Сподіваюсь на те, що депутати всі підтримують ці законопроекти. В сьогоднішньому порядку денному є також законопроект про адвокатуру та адвокатську діяльність, який відноситься до відання саме комітету, в якому ви працюєте. Чому немає однозначної позиції на сьогоднішній момент? Тому що там закладені дуже серйозні санкції. Наприклад, я скажу, чому немає голосів, і, скоріш за все, він не буде проголосований в Раді в тому варіанті, якщо не будуть виправлені ті питання. Там, наприклад, є така норма, коли суддя на власний розсуд може виносити дисциплінарне провадження для того, щоб потім позбавити адвоката адвокатської посвідчення. Це говорить про те, що суддя фактично робить попередження, і якщо адвокат не зголошується, скажімо, суддєю, або він не таким чином не захищає свою, як я вважаю. Тобто, в чому суть?
знищується, нівелюється повністю змагання сторін прокуратури і адвокатури. І фактично суддя буде вирішувати одноособово, кого куди вести. Друга новела, яку категорично неможливо проголосувати, це так зване, коли людина не має свого адвоката, да, до неї от сьогодні людина йде по вулиці, його затримали і кажуть, а у вас де адвокат? Він каже, ну я зараз викличу або знайду. А йому кажуть, ні, от вам, ось вам адвокат, ми вам даємо свого адвоката, і він вас тепер буде захищати. Ну, щось таке ми бачимо сьогодні в Російській Федерації, коли де-факто наших моряків захищають російські адвокати. Ну, я зараз, там вже ситуація виправляється під тиском міжнародної спільноти, але на той час, коли люди не знають ані цих адвокатів, які вони дають послугу, а фактично це будуть штатні адвокати або прокуратури, або інших правоохоронних органів, які будуть фактично на їхньому боці. Тоді скажіть мені, про який захист можливо взагалі йти. І тобто там таких багато новел, які між рядками вони прописані, тому я думаю, якщо ці норми приберуть, то в залі буде проголосовано новий закон, бо там є багато і суттєвих там і про вибори керівних органів адвокатської спілки, і багато є суттєвих норм. Під стенограму мій колега, мій друг Сергій Алєксєєв пообіцяв, що ці норми, вони дійсно будуть виправлені і будуть унормовані до другого читання. Якщо комітет не збирався, але якщо ці норми будуть вже озвучені, і ці норми, які я вам сказав, там три норми, вони будуть відмінені, тоді голосувати за цей законопроект цілком можливо. Я вам дуже дякую за те, що так докладно пояснили і цей законопроект. Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Геннадій Ткачук, народний депутат, представник фракції «Блок Петра Порошенка», був гостем ранкової парламентської студії.